Знову ж таки, на основі 2,5 тисячі скарг, не всі ми обробили, а 2,5 тисячі зробили певну статистику. Ну, це для соціології начебто достатньо, але для того, щоб вважати це соціологічним опитуванням, ні. Тому зверніть увагу, що це тільки на основі наших скарг ми зробили певну статистику. І от 3 кити – це 40% скарг припадає на корупцію в різних сферах, суди, правоохоронні служби і навчальні заклади, 25% на невиконання своїх обов'язків чиновників, це СБУ, прокуратура і поліція. Наприклад, небажання розслідувати злочин або ж підтасовка кримінальних справ та некомпетентність. 20% – це поганий сервіс у ТРЦ. Люди хочуть бачити поважне ставлення до себе, ремонтних майстернях, закладах харчування, усюди їм хамовиті працівники, які, в принципі, я з цим стикаюся. І я розумію людей, які скаржаться, які не дотримуються норм закону про права споживача. 10% – це різні скарги, там, діряві дороги, погані перевізники, нарікання на відсутність шкіл у маленьких селищах. Зараз теж з'являється дуже велика, вже відчутно з'являється більше скарг в маленьких регіонах. Там щось реформують з цим Міністерством освіти. Вони розподіляють маленькі школи на великі, на якісь області, чи на більше місто, де живуть більше людей. І люди змушені по 5-7 кілометрів долати відстань, щоб потрапити у школу. І це теж в ці 10% входить. І 5% у нас раніше тут посідало місце АТО, зараз на АТО в принципі не скаржаться. А що саме на АТО? Які були скарги? На належне ставлення до військовослужбовців. Там, наприклад, немає форми, погано платять, не слухають. Тобто це військовослужбовці вам писали? Так. Рідні, зазвичай рідні це пишуть. 5% от зараз замість цих АТО, мабуть, вирішили проблему. 5% це незадоволення перерахунком пенсії. Це такий наш пул. Це що стосується 3 китів найбільших.